Радіо НВ. Напівранок на Радіо НВ. Добрий ранок, ви слухаєте Радіо НВ, і далі будемо говорити про те, за яку суму можна придбати на чорному ринку інформацію, яка знаходиться у закритих баз даних. Від 200 до 7 тисяч гривень – такі розцінки чорного ринку на отримання інформації з закритих баз даних правоохоронних органів та державних реєстрів. Цю інформацію під час брифінгу озвучив головний військовий прокурор Анатолій Матіос. За його словами, ці дані може отримати будь-яка особа і використовувати, починаючи з чорного піару у Фейсбуці і закінчуючи здійсненням терористичних актів на території нашої країни. Саме таким чином російські диверсанти вбили українського військового розвідника генерала Максима Шаповала у червні 2017-го. Через інформацію з чорного ринку вони встановили місце перебування та слідкували за службовцем, додав він. Слідством встановлено, доступ може мати люба, майже кожна особа, котра має смартфон, інтернет, невеликі кошти і бажання втручатися в приватне життя українських або інших громадян. Доступ до баз даних дає любій неуповноваженій особі, у тому числі злочинцям, можливість аналізувати пересування осіб, встановлювати маршрути руху, місце проживання, сімей, близьких родичів, що значно полегшує, а фактично спрощує і дає пряму дорогу до досягнення злочинної мети. Так, за словами Анатолія Матіоса, за 200-250 гривень на чорному ринку можна відстежити один автомобіль по базі відеоспостереження Києва «Безпечне місто». Доступ до бази Міністерства внутрішніх справ Національної поліції коштує від 250 до 700 гривень. Отримати закриту інформацію щодо перетину державного кордону можна, заплативши 600-800 гривень за одну особу. Доступ до бази автотранспорту коштує 500 гривень. Деталізація дзвінків з прив'язкою до місця коштує від 4 до 7 тисяч гривень за півроку телефонних з'єднань. А інформація про доходи з бази пенсійного фонду, служб соціального страхування або податкової коштує 500 гривень. Як розповів в розмові з Радіо НВ експерт лабораторії цифрової безпеки Вадим Гудима, відслідкувати злив даних можна. Для цього має зразково працювати система внутрішнього контролю. Так працюють великі компанії приватного сектору. Водночас, окрім баз даних на чорному ринку, можна придбати також доступ до різних облікових записів у соціальних мережах, банківських карток та іншого. Це коштує від кількох доларів, додав експерт. Є набагато більші ринки конкретно якоїсь персональної інформації, які є результатами там чи зламів баз даних веб-сайтів, персональних сторінок, персональних імейлів користувачів чи персональних комп'ютерів. Це дає можливість для більш таких таргетованих атак. Якщо, наприклад, потрібно отримати фінансову інформацію чи вкрасти так звана digital identity. Вони коштують достатньо недорого, ну залежно знову ж таки, наскільки велике охоплення, наскільки глибока і скільки актуальна ця інформація. Переважно знову ж таки продаються якимись там великими базами даних, а не от 1-2 чи 3 логіни і пароль. Разом з цим, сучасна цифрова інфраструктура постійно вдосконалюється, адже безпека користувачів – це гроші компанії, додав Вадим Гудима. Всі механізми внутрішнього контролю не нові і давно працюють там, де є на це політична воля, говорить Радіо НВ, експерт групи з реформування органів правопорядку реанімаційного пакету реформ Олександр Лємінов. За його словами, серйозна дірка є в Державній фіскальній службі. Непогано, наприклад, контроль працює в Національному антикорупційному бюро. Є намагання налаштувати його також у Державному бюро розслідування, адже цей орган взагалі не має прописаного покарання за такі дії. Така історія безкарності знайома для багатьох держустанов України, додав експерт. Тому це абсолютно не нова історія. Неможливо притягти до дисциплінарної відповідальності, наприклад, співробітників ДБР, тому що немає дисциплінарної комісії. Там має бути закритий доступ, там не має бути відкритий доступ для всіх співробітників. Там має бути чітко видно, хто заходив в систему, хто звідти витягує інформацію, як, наприклад, єдиний реєстр судового розслідування. Там вже не будь-який посадовець може по будь-якому кримінальному провадженню дивитися. Або там процесуальний прокурор, або вищестоящий прокурор, або безпосередньо слідчий або детектив, що веде відповідне кримінальне провадження. Якщо він заходить в систему, то це видно. І скріншоти робити, наприклад, не можна. В практиці їх можна і за місяць налаштувати скрізь.
Додам, що сьогодні у прес-службі СБУ повідомили, що заблокували спробу передати в Росію особисту інформацію та контактні телефони 1,5 мільйона громадян України. Оперативники встановили, що мешканка міста Кам'янська Дніпропетровської області за допомогою спеціалізованих форумів в інтернеті це зробила. Зараз з нами на зв'язку Юрій Когут, директор бюро протидії комерційним злочинам та корупції ICC Ukraine. Ми вас вітаємо. Доброго дня. Доброго дня. Так, от щодо інформації, яку оприлюднив головний військовий прокурор, скажіть, якщо це така відома інформація, чи можна сьогодні встановити винних, хто займається, наприклад, продажем інформації, яка знаходиться у закритих баз? Давайте я вам скажу, як це має бути налаштовано з точки зору держави, а ви, як журналіст, зробите висновки. Дивіться. 21 жовтня 2015 року розпорядженням Кабінету міністрів номер 835 було затверджено положення про набори даних, які підлягають оприлюдненню у формі відкритих даних. Це було зроблено цілком офіційно. Була розроблена відповідна документація. Були нарізані дані різних міністерств і відомств України, які мають цілий перелік був даних, які підлягають оприлюдненню у формі відкритих даних. І далі були всі розпорядники інформації, Верховна Рада України, Мін'юст, МВС, Мінфін, ДРС, Державна фінансова структура, Мінекономрозвитку, Державна служба інтелектуальної власності, Міністерство охорони здоров'я, Міненерговугілля, Міністерство освіти, Мінінфраструктури і Мінсоцполітики, Мінкультури, Мінмолодьспорт, Мінприроди та Держгеонадра. Загалом всі міністерства, так? Да, так. Так, далі. Але тут немає Служби безпеки, тут немає Міністерства внутрішніх справ, які, безумовно, немає прикордонної служби, немає Збройних сил, які ведуть свої закриті реєстри. І вони мають бути закриті і зберігатися, скажімо, на рівні таємної інформації, яка зберігається в державі відповідно до закону про державну таємницю. Тобто треба розділити всі реєстри, які є в державі, на дві частини. Перша – це відкриті реєстри, які розпорядженням Кабінету міністрів дозволено використовувати всім громадянам України. І закриті реєстри. Заступник генерального прокурора, на мій погляд, говорив про закриті реєстри, які якимось чином попали до зловмисників від спеціальних служб. Так, і є. Він говорив саме про інформацію, яка знаходиться в закритих... Безумовно. Так. Безумовно. А тепер дивіться. Для того, щоб в державі був контроль над збереженням інформації, в свій час, в 1993 році, під час першого президента Кравчука було створено Службу технічного захисту інформації, яка контролювала захист інформації у всіх державних установах, в тому числі і в МВС, Службі безпеки, в прикордонних структурах Міністерства оборони. У них була інспекція, і вони могли контролювати. Точно так, як це робить Генеральна прокуратура, контролюючи, законність рішень всіх правоохоронних органів. Ні один правоохоронний орган не може людину без рішення і перевірки відповідних своїх наробок прокурорською структурою привести до дій. І це було нормально. Також в той час було створено Держкомсекрет. Це була структура, яка мала контролювати збереження секретних даних таємниці державної таємниці у всіх державних структурах, в тому числі і в правоохоронних органах і в Збройних силах. Також було створено Державну службу з питань спеціальної інформації та критичних технологій. Тобто в державі з'явилися органи, які мали контролювати якраз захист тих даних, які оприлюднив пан заступник генерального прокурора, у всіх силових структурах. Але потім, коли в нас була створена олігархічна держава, потихеньку ці органи ліквідували, і їх функції перейшли до самих правоохоронних органів.
Якщо ще прокуратуру включити в склад правоохоронних органів, тоді посада генерального прокурора і прокурорів всіх рівнів стане непотрібною. Ну, вони самі будуть вирішувати, законно це чи незаконно. Тому, на мій погляд, якщо витік інформації з державних структур, які ведуть закриті реєстри, вийшов, має бути проведено службове розслідування, встановлені, скажімо, особи, які це зробили, зроблені висновки в плані того, що треба зробити в державі, щоб цього більше не сталося, і треба відпрацювати систему захисту інформації, яка належить державі, на надійному рівні. Така, на мій погляд, має бути державна політика. Тому я цілком згоден з паном заступником генерального прокурора, що він, по-перше, давайте ще раз, дивіться, ви постійно просто повторюєте, і не хотіла вас перебивати. Говорив про це, озвучив взагалі цю інформацію не заступник генерального прокурора, а головний військовий прокурор Анатолій Матіос. Він сказав про те, що існує чорний ринок, де продаються інформація з закритих баз джерел. Щодо того, ми зрозуміли за вашими словами, як, звідки могла статися витік інформації, що зараз потрібно провести розслідування, і ви кажете про те, що зробити висновки, як наперед цього не допустити вже. Що потрібно зробити для того, щоб не допустити? Це потрібно покарання збільшити, наприклад, щоб люди, навіть в них не було спокуси за якісь гроші продати інформацію, що знаходиться в закритих джерелах і є взагалі державною таємницею. Що потрібно зробити так, щоб не було оцього продажу? Ну, дивіться, коли мова йде про чорний ринок, то купляти ті масиви, які офіційно дозволено використовувати, ніхто не буде. Тобто мова йде про ринок, в якому з одного боку є покупці, це спецслужби іноземної держави, які виконують тут такі спеціальні завдання, а з другого боку є правоохоронні органи, які мають їх ловити. Ну, це чорний ринок, є покупець, є продавець. Тобто ті інформації, яку оприлюднив заступник генерального прокурора, зацікавлені, скажімо, структури, які працюють проти нашої держави. Безумовно, з ними треба боротися. І якщо це ринок, то хтось із правоохоронних структур нашої держави продає цю інформацію нашому противнику. Тому, на мій погляд, треба створити нормальну державну систему, яку зруйнували в угоду олігархічній системі, скажімо так, дуже коректно. Відновити діяльність Державної служби з технічного захисту інформації, яка буде слідкувати за додержанням державної політики у всіх органах, в тому числі в правоохоронних, створити, відновити діяльність Держкомсекрету, який буде слідкувати за дотриманням державного секрету і зможе перевіряти ті структури, з яких ця інформація продається. І цього буде достатньо. Зрозуміло, так. А ваш рецепт зрозуміло. Взагалі, а що таке чорний ринок в плані того, що я ж, наприклад, не можу його знайти для того, щоб придбати якусь інформацію, яка знаходиться в закритих джерелах, так? Як, я маю на увазі, що звичайна пересічна людина не потрапить на такий чорний ринок. Як, наприклад, він існує? Як взагалі це відбувається? Це знаходять, чому знають, наприклад, що саме ця людина може продати цю інформацію? Як цей процес організований? Ну, я не організатор цього процесу, тому навряд чи зможу розказати, хто його організовує, але можу вам сказати, що у всіх країнах світу спеціальні служби, розвідка, контрозвідка, значить, Міністерство внутрішніх справ, вони, одна структура веде боротьбу з злочинцями, це МВС, а друга структура ведуть боротьбу з шпигунами і з тими структурами, які здійснюють підрив економіки України і держави, яка веде війну. Тому це поле діяльності спеціальних служб України, правоохоронних органів, які мають у своєму складі, в тому числі підрозділи внутрішньої безпеки, які сьогодні взяли на себе функцію тої Державної служби по технічному захисту інформації і Держкомсекрету, і мають відслідковувати діяльність своїх підлеглих на цьому чорному ринку. Ну, ринок завжди має дві сторони. Хтось продає, хтось купляє. Але якщо під час війни хтось продає інформацію, яка має гриф таємно нашому супротивнику, то це зрада державна. І знову таки, це компетенція Служби безпеки України. Я цілком згоден з головою служби, що цим треба займатися. Так. Але
прокурор стоїть над службою для того, щоб служба виконувала закони. І таким чином над службою і над останніми правоохоронними органами треба покласти Держкомсекрет і Державну службу з технічного захисту інформації. Я зрозуміло, почули вас. Дякуємо за коментар. Нагадаю, з нами на зв'язку був Юрій Когут, директор бюро протидії комерційним злочинам та корупції ICC Ukraine. Далі в нас новини. Півранок на радіо НВ. Доброго ранку, ви слухаєте радіо НВ. Далі поговоримо про рівень піратства і про Україну, як ці речі пов'язані. Україна в десятці найбільш піратських країн світу. Про це повідомляє аналітична компанія Мюсо, яка займається боротьбою з нелегальною онлайн-дистрибуцією. Минулого року піратські сайти в Україні відвідали щонайменше 6 мільярдів разів. Лідерами у цьому антирейтингу стали Сполучені Штати, Російська Федерація та Бразилія. Експерти стверджують, у розвинених країнах рівень піратства знижується, а в країнах, що розвиваються, навпаки, зростає. Дослідники стверджують, найчастіше користувачі нелегально скачують серіали і телешоу. Натомість музику загалом усі намагаються купувати легально. Детальніше про Україну та інші країни, що найбільше порушують інтелектуальне право, далі на радіо НВ. Для довідки. За даними аналітичної компанії Мюсо, Україна опинилась на 7-му місці за кількістю відвідувань піратських сайтів. За 2018 рік на такі сторінки в Україні заходили понад 6 мільярдів разів. Як повідомляють в Мюсо, сумарно в минулому році піратські сайти зібрали майже 190 мільярдів відвідувань. Завантажують передусім відеоконтент. На серіали, телешоу та фільми припадає майже 70% від загального числа завантажень. Найбільше піратських відвідувань зафіксували в Сполучених Штатах – понад 17 мільярдів. На другому місці Росія та Бразилія. На них припадає понад 14 та дещо більше, ніж 10 мільярдів піратських відвідувань відповідно. У Мюсо відзначають, що в розвинених країнах рівень піратства падає. Натомість в країнах, що розвиваються, до яких, зокрема, належить і Україна, навпаки, зростає. Єдина галузь, у якій спостерігається тренд на збільшення легального споживання – це музика. Музичне піратство впало на 34% в порівнянні з 2017 роком. В розвинених країнах громадяни підтримують таке поняття, як правова свідомість. Це характеристика, яка виховується як культура споживання, зауважила в розмові з радіо НВ викладач Національного науково-дослідницького інституту інтелектуальної власності Анна Штефан. За її словами, такі країни мають чітко прописане законодавство щодо інтелектуального права. За порушення цього закону запроваджують серйозні фінансові стягнення, а самі правоохоронці мають хорошу технічну базу, яка допомагає легко ловити таких інтелектуальних злочинців. Водночас чимало громадян намагаються використовувати різні програми, які роблять присутність в інтернеті анонімною, а спад піратства в музиці пов'язаний із хорошою конкуренцією, додала експертка. Це є певна кількість вільного, безкоштовного контенту, який поширюють самі артисти, виконавці, продюсери. Є цікаві цінові пропозиції на різних серверах, які пропонують вкладати плейлист будь-яких треків на певний період і платити за це зовсім невеликі кошти. Це вигідно і це безпечно, і це якраз стимулює багатьох користувачів обирати цей шлях. У нашій державі дуже довгочасно було взагалі розуміння цінності інтелектуальної власності. Невелика частина населення готова відкритися на зустріч розумінню того, що таке інтелектуальна власність, чому важливо її дотримуватися. Одна з проблем, що існує в Україні, це те, що автор продукту, наприклад, музикант чи режисер, ані споживач не отримується від цього нічого. Таку думку в розмові з радіо НВ висловив голова громадської організації «Українське піратське співтовариство» Сергій Яригін. За його словами, усе отримують компанії, які володіють авторськими правами на ці твори. Таким чином вони створюють монополії на інформацію і заробляють на цьому гроші. Така ситуація сповільнює розвиток суспільства. Люди мають право на доступ до інформації, вважає Яригін. ВВП Америки, дві третини його складають
складається саме з авторських і патентних прав. Ті всі кошти, вони йдуть не авторам, а йдуть саме правовласникам. Пірати саме по всьому світу і виступають проти монополії на інформацію. Не те, що вкрали і розповсюдили. Це абсолютно нормальна ситуація, коли люди мають доступ до досягнень культурних по всьому всього світу. Потрібно шукати інші якісь інструменти монетизації цього всього, а не використовувати заборони. Додам, що 8 квітня кіберполіція оголосила про старт операції «Пірати», яка повинна посилити увагу до питання протидії злочинам у сфері порушення авторських прав. Операція триватиме до кінця квітня. Загалом у 2019-му кіберполіція припинила діяльність 100 піратських онлайн-кінотеатрів. Адміністраторів цих ресурсів було викрито на території Львівської та Закарпатської областей, а також у Києві. Зараз з нами на зв'язку Іван Шестаков, маркетинг-директор Мегого. Ми вас вітаємо. Доброго дня. Наскільки я пам'ятаю, знаю, у вас на ресурсі є можливість купувати продукт, так? Дивитись, наприклад, там кіно або серіали і купувати, платити за це гроші, так? Так, звичайно. І так само, але більшість бібліотеки у нас все рівно безкоштовно для користувачів. Так, а давайте щодо цього поговоримо. По-перше, чи давно ви запровадили таку функцію, коли можна за гроші дивитися фільми? З самого початку сервісу, це 2011 року, у нас вже була можливість купувати фільми та стати передплатником на якусь бібліотеку фільмів. Але воно не було, ніяких користувачів цієї функції не було, тому що, ну, за різних причин. І почали платити користувачі лише десь біля 2014 року. І з кожного року кількість їх зростає. На сьогодні у вас вже багато користувачів, які охоче віддають гроші за перегляд контенту, так? Так, це кілька сотень тисяч користувачів, так. Це з України? В тому числі з України, так, більшість з України. Угу. А за якою принципом у вас формується політика на безкоштовний продукт і коштовний? Це умови правовласників, тому що правовласники, які мають права на показ чи на поширення контенту, свого контенту, вони встановлюють і правила розповсюдження його. І певні фільми, які вже були, яким вже більше 3-5 років, вони здебільшого переходять у безкоштовну модель, тобто у рекламну модель. Новинки, які тільки пройшли в кінотеатрі, жоден правовласник не віддає безкоштовно і пропонує користувачам через легальні сервіси, пропонує користувачам купувати за перегляд. І всі ці новинки, які є на нашій платформі чи на будь-які інші легальні платформи, через рік приблизно після виходу в кінотеатрах, тобто десь через півроку після поштучного продажу в легальних сервісах, вони переходять у передплатну модель. Тобто користувачі за місячну передплату можуть дивитися будь-яку кількість фільмів, які є в цій бібліотеці. Угу. Я так розумію, що права, наприклад, на отримання фільму, який тільки що пройшов в кінотеатрі, ви також купуєте, так, щоб його поставити? Ми купуємо права на фільми ще до того, як вони вийшли в кінотеатрах, але у нас є певні зобов'язання за контрактами з правовласниками не відкривати їх раніше певного періоду, коли фільм вже заробить свої основні гроші в кінотеатральному прокаті. Таке в мене питання до вас. Чи ви вийшли вже в нуль або вже отримаєте прибутки щодо коли ви купуєте продукт і розміщуєте його на своєму ресурсі і потім його купують глядачі? Так, цікаве питання. З минулого року, так, ми вже є прибутковою компанією. Саме завдяки збільшенню свідомості українців і свідомості користувачів з декількох інших країн. І ми вже бачимо, що у нас
що в нас же зростає кількість передплатників, це в основному. Зрозуміло. І тому так. Як ви взагалі вважаєте, сьогодні Україна і українці взагалі готові до того, щоб відмовлятися від піратського контенту і витрачати гроші на купівлю ліцензійного продукту і взагалі купувати там книги, не лише фільми, книги, музику, аудіокниги? Це перш за все питання про зручні сервісів, які надають таку можливість. Тому що здебільшого піратські сервіси, перегляд фільмів чи не знаю, скачування книг з піратських ресурсів, це незручно для користувачів. Треба витратити певну кількість зусиль і певну кількість часу для того, щоб спожити цей контент. Легальні сервіси працюють перш за все над зручністю такого споживання. Тому так, зі зростанням якості продукту, зі зростанням поширення цього продукту на великій кількості пристроїв, легальні сервіси вже можуть себе відчувати більш-менш як гравці ринку повноправно. Угу. Взагалі у українців це є вже усвідомлення того, що, наприклад, купувати продукти в інтернеті потрібно, як, наприклад, купувати продукти в супермаркеті, що за це також потрібно сплатити. Чи це якимись методами в нас іншими, от, наприклад, як рейди проводяться щодо від кіберполіції? Як ви вважаєте? Зрозуміло. На щастя, більша кількість, але велика кількість користувачів в Україні вже усвідомлює, який контент є піратським, а який контент є легальним. І це, напевне, основна зміна, позитивна зміна на цьому ринку. Тому що користувачі вже раніше, 5 років тому, користувачі не усвідомлювали, який контент вони споживають. Тобто зусиллями всіх гравців ми вже створили якнайменше це знання. І тому у користувачів вже є вибір звертатися до піратських сервісів, нелегальних сервісів та поповнювати тіньову економіку, або поступати свідомо і користуватися легальними сервісами. Як ви вважаєте, взагалі за який час в нас ми можемо вийти от з усіх рейтингів піратських країн, які на сьогодні існує? Ми там от за останніми даними, ми в десятці. Так, ми вже були в цьому списку, але потім нас виключили, тому що ми робили певні успішні кроки в напрямку протидії піратству. Зараз ми знову в цьому списку, тому що піратський ринок адаптується, як і будь-який тіньовий ринок, адаптується до змін, а протидія не збільшується. Тому нам потрібно просто трошки більше працювати, нам на усім треба працювати над тим, щоб дивитися певний легальний контент. І так само співпрацювати з правоохоронними органами, допомагати їм викривати нелегальні схеми розповсюдження контенту. Тому що чому важливо виходити з цього списку? Тому що цей список так чи інакше призводить до певних санкцій, в тому числі економічних, до країн, які розповсюджують піратський контент. І тому нам треба дуже добре замислитись кожного разу, як ми поповнюємо піратські, не знаю, лави піратів, не так сказати. Взагалі боротися з піратством, як ви вважаєте, найефективніше це як? Через закриття, наприклад, таких сайтів або через там розповсюдження інформації щодо того, як взагалі цей процес організований, на що він впливає і так далі? Треба все робити, щоб ви зазначили, і набагато більше. По-перше, користувачам треба замислюватись над свідомістю, напевно, певними своїми діями, але не слід, на мою думку, не слід звинувачувати користувачів в користуванні піратськими ресурсами. Тому що більшість населення України все ж таки зараз бореться за виживання. І тому думати про те, як і коли розпоживати контент, просто немає сил чи можливостей. Я вважаю, що боротися з піратством треба усьому ринку і так само державі, щоб мати певний імідж на світовій арені.
І ну, це великий комплекс мір. Він вже відомий, і ми поступово разом з іншими гравцями на ринку впроваджуємо такі зміни, пропонуємо, точніше, впроваджувати такі зміни, і ну, потрохи у нас щось виходить. Тобто у нас рівень піратства, ну, я можу особисто таку оцінку дати, якщо раніше він ще в 2013-2012 році він був майже 100%, у 2011 році це точно було 100%, то зараз рівень піратства зменшився, може, до 60%. Але це все ж таки недостатньо. Так, на цьому ми поставимо крапку. Я дякую вам за коментар. Нагадаю, з нами на зв'язку був Іван Шестаков, маркетинг-директор Мегого. Далі за кілька хвилин новини на Радіо НВ. Напівранок на радіо НВ. Леся Антипенко. Доброго ранку. Ви слухаєте Радіо НВ. Далі будемо говорити про реакцію бізнесу на президентські вибори, про те, як взагалі покращити економіку України, чого очікує і боїться бізнес в Україні. От про все це будемо говорити протягом наступної години. В гостях у мене сьогодні Олег Пензен, виконавчий директор громадської спілки «Економічний дискусійний клуб». Я вас вітаю. Я вас також. Так, ну, ми чули вже інформацію про те, що після першого туру президентських виборів бізнес відреагував, скажімо так, спокійно. Я б не сказав позитивно. Позитивно. Чому? Бізнес відреагував позитивно на загальну демократичну ситуацію, яка відбулася в країні. Тобто бізнес завжди позитивно реагує на ті речі, які він розуміє. А світовий бізнес живе в умовах розвинутих демократій. І якщо ви демонструєте демократичні основи, якщо ви демонструєте, що у вас вибори відбуваються вільно, передбачувано, якщо ви демонструєте, що у вас дійсно вільне волевиявлення і немає системних зловживань, бізнес реагує завжди достатньо позитивно в тій ситуації, тому що він розуміє, що країна розвивається демократичним шляхом. І зараз, після першого туру, зараз от перед другим нічого поки не змінилося, так? Ну, дивіться, коли ми з вами говоримо про ситуацію в Україні, ми з вами маємо розуміти, що уряд у нас на сьогоднішній момент є результатом коаліційної угоди в парламенті. Парламент у нас буде, напевно, з величезною ймовірністю, нормально доходить свою каденцію і нормально піде на вибори в кінці цього року. Ну, ви знаєте, от напередодні ввечері Зеленський дав інтерв'ю РБК, і тут вже ж багато експертів говорять про те, що є можливість дострокових виборів. Ви і знаєте, пан Зеленський сказав, що він розглядає таку можливість у разі перемоги. Так, я слухав ті, скажімо, це інтерв'ю. По-перше, там абсолютно правильно було сказано журналістами, вони кваліфіковані люди достатньо, що рівно за півроку до припинення повноважень Ради розпуск Ради є неможливим. Тобто інаугурація буде відбуватися пізніше, ніж промине цей термін. Зеленський, як і будь-який на сьогоднішній момент громадянин України, мусить, скажімо, діяти у відповідності до чинного законодавства. Законодавство не передбачає для нього будь-яких змін, пов'язаних. До речі, він про це і сказав, що ми будемо діяти виключно в межах закону. Ну і навіть з цієї точки зору, що Зеленський однозначно поведе в парламент свою політичну силу, для того, щоб її туди завести, треба обов'язково виборцям, які проголосують за нього і будуть дивитися на його перші дії, продемонструвати, що він дійсно збирається щось міняти в позитивному напрямку в своїй діяльності, в тій країні. Тому для того, щоб завести свою політичну силу, слугу народу, він має продемонструвати результати своєї роботи хоча б на протязі 2-3 місяців. В
першу чергу системну боротьбу з корупцією, почати викорінювати те, що більш всього дратує українців в діючій владі. Це отой, вибачте, схематоз, який існує, оті прізвища, які всім відомі, які наживалися там на, скажімо, армії, інші питання, які пов'язані з корупційними діями. Тобто оцей блок, який в дійсності є достатньо чутливим для українців, він має продемонструвати свою, ну, скажімо так, результати якоїсь роботи. І як наслідок, на підставі цих результатів українці будуть робити свідомий вибір, чи голосувати за його політичну силу, чи не голосувати. А це можна буде зробити за кілька місяців? Ну, принаймні, хоча б ми побачимо достатньо серйозні рухи. Ще один момент. Хоч незважаючи на те, що його штаб, він особисто обіцяв до другого туру виборів оголосити основні прізвища команди, ми цих прізвищ поки що не чули. Є різні здогадки, є там, скажімо, просторами інтернету гуляють якісь списки з якимись прізвищами, але жоден уповноважений представник пана Зеленського, або він сам особисто, по ідеї він мав би це зробити сам, він не озвучив прізвищ людей, які будуть очолювати Службу безпеки України, які підуть на Генеральну прокуратуру, які зможуть вирішувати питання зовнішньополітичної діяльності, оборонного сектору, міністра оборони має на увазі. Ну, тобто, ми поки що знаходимося на сьогоднішній момент в повному, скажімо, вакуумі інформаційному щодо персоналів, які, ну, ми всі почули, що появився пан Дубина Олег в його команді, там десь мількав Айвара Сабрамавичусь, десь там щось бачили ми, скажімо, Данилюка. Ну, це люди, вони не, скажімо, вони не нові обличчя, вони мають бекграунд певний, вони за ними щось стоїть, якісь певні дії стоять, але жоден з тих людей на сьогоднішній момент не є офіційно представлений як претендент на ті чи інші посади. Ну, можливо, це відбудеться завтра на НСК Олімпійському. Ну, я думаю, що, чесно кажучи, на НСК Олімпійському буде шоу. Це не буде в прямому розумінні дебати, і тут я з суспільним мовленням суспільним абсолютно згоден, тому що в прямому сенсі це не будуть дебати. Це можна назвати як завгодно, дебати мають відбуватися у відповідності до законодавства. А законодавство передбачає, що це здійснюється силами і організацією, які здійснюють суспільне мовлення. Якщо цього не буде, то що ми побачимо, так, це буде перша особиста зустріч двох кандидатів в президенти, двох переможців першого туру, віч-навіч, а не по телефону. Це буде можливість їм один одному задати якісь запитання. Але ми маємо розуміти, навколо буде 60 тисяч людей. І повірте, вони не будуть мовчати. Це буде такий шум, як відбувається на великих естрадних концертах. Тим більше, ми знаємо, що перед, скажімо, тим шоу, вибачте, і після нього будуть виступати естрадні виконавці. Люди будуть належним чином розігріті. Тим більше люди будуть дещо протилежними поглядами. Між ними буде 10 тисяч працівників Національної поліції. Ну, тобто, коли хтось з слухачів ходив на естрадні концерти або на футбол, він приблизно собі уявляє ту атмосферу НСК Олімпійський, який буде там в дійсності відбуватися. Назвати це вдумливим обговоренням передвиборчих програм претендентів неможливо ні з якої точки зору. Мені здається, навіть люди, які ходили на футбол або на концерт, вони все одно не можуть уявляти, тому що там буде дві сцени, на яких будуть два ведучих, на яких будуть там виступати і говорити там, або артисти навіть, можливо, будуть різні, які будуть співати. Це так, буде просто... і ще раз говорю, і це буде шалений крик. Тобто всі будуть говорити, всі будуть кричати. Ну і заради справедливості треба сказати, що справжні дебати, вони все ж таки заплановані на Суспільному. Сьогодні ЦВК буде вирішувати про перенесення часу. В мене є величезний сумнів, і я думаю, що є сумнів у багатьох із наших з вами слухачів, що на тих дебатах на Суспільному появиться пан Зеленський.
Я думаю, що він обмежиться своєю присутністю на НСК Олімпійській, він про це говорив неодноразово. Тому я би не вибудовував якихось ілюзій з приводу цього. Тому я би не назвав це дебатами. Це не є дебати, це не є вдумливе обговорення програми по найбільш серйозним і важливим питанням, як економічним. Ми жодного разу не чули від найбільш рейтингового кандидата відповіді на питання, а що робити з пенсійною системою, що робити з пенсійним віком, що робити з соціальними питаннями, що робити з... що робити, щоб люди не виїжджали з цієї країни. Тобто має бути якась позитивна економічна програма. Хотіло б все почути. Так, судячи з того, взагалі дивлячись, наприклад, на цифри, на останні яких, на якісь там соцопитування, одразу постає питання, а чи потрібно це людям? Чи потрібно їм, щоб їм розказували про передвиборчу програму, про те, що будуть робити там з пенсійною політикою, в економічному плані? Так, ви знаєте, інші. Я дійсно також бачу інформацію про те, що 50% майбутніх виборців сказали, що їх дебати не цікавлять. Але все ж таки інших 50% вдумливо підходить до цього питання. Тобто це як мінімум потрібно другій половині суспільства, яка дійсно переживає за майбутнє цієї країни. То з одного боку. А з другого боку, ми не можемо вибирати кота в мішку. Ми маємо вибирати свідомо ту людину, яка розкаже нам, що вона збирається робити. Принаймні, в усіх країнах розвинутих демократій саме так і є. Тобто там претенденти на найвищу посаду змагаються в першу чергу з точки зору своїх політичних програм. Тобто, що вони збираються робити. Ми почали з бізнесу, з економіки, а перепузли так тихенько. Так, виборами. Це зараз така гаряча тема. Давайте повернемось до бізнесу. Взагалі, як бізнес він відреагує? Ви вже проговорили про те, що немає сьогодні представленої команди, наприклад, пана Зеленського, так? Як бізнес, на які ключові посади він відреагує, на які займані посади, на яких кандидатів? Дивіться, в дійсності ще раз говорю, бізнес на сьогоднішній момент в першу чергу хвилюють ті економічні проблеми, ті економічні рішення, які, по ідеї, має провадити майбутній президент. Хоча економікою займається уряд, і ми це про все знаємо, в повноваженнях президента немає якихось серйозних економічних питань, але історично посада президента в Україні є достатньо впливовою, і, як правило, президент представляє в парламенті достатньо потужну фракцію. Тому теоретично він має достатньо серйозний вплив і на уряд, і на економічну програму, яку цей уряд потім буде проводити. Тому, безперечно, ми не очікуємо в найближчий час якихось серйозних змін, пов'язаних з економікою, тому що Україна знаходиться в такому шахматний термін цукцванг, тобто, по суті, на найближчі роки основні економічні рішення достатньо серйозно зав'язані, і вони є практично, скажімо, передбачувані. Чому? Тому що ми маємо погашати величезні борги. Відмовитись від боргів ми не можемо, і на це не піде на сьогоднішній момент ніхто, хоча ми не чули від пана Зеленського якихось чітких заяв з приводу того, що він збирається зробити з Міжнародним валютним фондом. Все-таки ми маємо надію, що там буде все передбачувано. Давайте ми поставимо поки три крапки. В нас далі за кілька хвилин новини. Поки звернусь до слухачів ще, якщо у вас є запитання, можете нам їх надсилати у Viber 067 67 02 057. Напівранок на радіо НВ. Ми повертаємось до студії. Нагадаю, що в гостях у мене сьогодні Олег Пензен, виконавчий директор громадської спілки «Економічний дискусійний клуб». І ми говоримо про те, як взагалі бізнес може відреагувати на другий тур президентських виборів. Вже з'ясували, що поки навіть позитивно ви сказали про те, що є на сьогоднішній день реакція від бізнесу. Перший тур, так. Перший тур президентських виборів бізнес прийняв достатньо позитивно.
Це відобразилося не тільки в очікуваннях всередині країни, це відобразилося і на курсі акцій на світових фондових площадках українських підприємств. Вони всі або зміцнилися, або лишилися на своїх місцях. Тобто, по великому рахунку, ніяких особливих там негативних очікувань немає. То, по-перше, по-друге, в дійсності ми маємо інформацію, як на сьогоднішній момент український бізнес, що він очікує для свого розвитку, щодо свого розвитку до кінця цього року. Власне, там також достатньо позитивні моменти є. Тобто люди очікують розвиток, люди... Ну, по-перше, дивіться, ми вже звикли до того, що в нас економіка хоч трошечки, але росте. І в нас вже поспіль декілька років відбувається ріст, він незначний, нас він категорично не влаштовує, але це не падіння, це ріст, ріст на рівні 3% плюс-мінус. І це дає людям певну надію на якусь стабільність, якщо цей ріст продовжиться. А по суті, на сьогоднішній момент, поки що якихось таких суттєвих моментів, які можуть негативно вплинути на економіку, немає. З другого, ще один момент. У нас достатньо стабільно працює Національний банк України. Ми бачимо, що робиться з національною валютою. Банк є достатньо незалежним. Поки що, знову ж таки, чіткої позиції нового кандидата в президенти пана Зеленського немає з приводу Національного банку. На жаль, мушу сказати, що я достатньо уважно слухаю будь-які заяви представників його штабу. На жаль, є декілька невідповідностей. З одного боку, пан Данилюк сказав, що Національний банк продовжить свою незалежну політику, не буде жодного втручання в Національний банк. Тобто там все позитивно. З другого боку, пан Разумков сказав, що нам обов'язково треба провести аудит Національного банку, здійснити там кадрові зміни. Тобто поки що все це заяви представників штабу різних напрямків. Я розумію, що там також немає єдиної, скажімо, позиції з цього приводу. Хотілося б почути цю єдину позицію від кандидата в президенти, тому що від цього залежить, власне, очікування бізнесу. Тому що будь-які кадрові зміни в Національному банку, будь-які несподівані рішення щодо там бувших процесів, які відбувалися, зокрема, з Приватбанком, вони можуть суттєво зрушити з місця курс гривні, вони можуть суттєво вплинути на політику Нацбанку щодо банківської системи України. І це може суттєво змінити настрої бізнесу щодо майбутнього розвитку в цій країні. Тому це також дуже важлива річ. Хотілося б все-таки почути якусь конкретну позицію від першої особи. Ну, а в загальних рисах ми маємо розуміти, що величезне досягнення сьогоднішньої влади – це велика достатньо незалежність Національного банку України і, власне, його достатньо незалежна політика по таргетуванню інфляції, по курсоутворенню. І це от ми бачимо зараз на прикладі, незважаючи на будь-які там очікування, незважаючи на достатньо серйозний, скажімо, виборчий процес, ми бачимо все-таки, що гривня стабільна, навіть посилюється. В дійсності добре, що на сьогоднішній момент на світових ринках кон'юнктура на українську експортну продукцію є достатньо позитивною. Але тим не менше ми бачимо, що Національний банк повністю керує ситуацією в Україні, в першу чергу на валютному ринку. Це є дуже важливо. Власне, чому це важливо для бізнесу? Тому що це є то мірило, на підставі якого бізнес вимірює, скажімо, свої доходи, вимірює можливості виходу на зовнішні ринки. Тобто оця стабільність, вона є дуже важлива. Дай Боже, щоб вона зберіглася на майбутнє. В нас є повідомлення від Олександра з Миколаєва. Він каже, спитайте про пенсійну реформу в Гройсмана і Уреви, а Зеленський не дає обіцянок і правильно робиться. Він чесна і порядна людина і буде робити все можливе. Я маю величезну надію, що він чесна і порядна людина, але все-таки від чесної і порядної людини бажано було б чесно і порядно почути, що він конкретно, як він конкретно бачить розвиток цих подій. Тому що
ми всі прекрасно розуміємо, і це вже, так би мовити, є факт, що та реформа, яка була в 2017 році, вона, на жаль, не досягла основної своєї мети, вона не досягла зменшення дефіциту пенсійного фонду. Більше 160 мільярдів гривень сьогодні дефіцит пенсійного фонду, він за останні там два роки зріс. І, власне, ця реформа, вона відбулася в достатньо серйозному компромісі. З одного боку, ми трошки поміняли систему підрахунку страхового стажу, а з другого боку, ми все-таки лишили беззмінним вік виходу на пенсію. Треба сказати, що це є дуже хвилююче і дуже таке важливе питання для українців. І ми вже почули від наших кредиторів, що обов'язково треба вертатися до пенсійної реформи і вертатися до питання встановлення віку виходу на пенсію і піднімати його до 65 років. Хотілося б почути позицію кандидата в президенти з приводу цього питання, як він на це дивиться. Тому що можна зараз ні про що говорити, можна зараз це питання обійти, але ми без нього... Ми без вирішення цього питання не обійдемося, тому що люди їдуть за кордон, 9 мільйонів вже на сьогоднішній момент українців, які мають сезонні заробітки за кордоном, з 18 мільйонів людей тільки 10 сплачують єдиний соціальний внесок. На сьогоднішній момент при 12 мільйонах пенсіонерів, 11,5 мільйонів пенсіонерів, єдиний соціальний внесок сплачують 10 мільйонів. Тобто сьогодні на одного пенсіонера приходить менше одного працюючого. Вони фізично не в стані утримувати таку армію пенсіонерів, а ще й піднімати пенсії, які необхідно обов'язково усучаснювати, тому що люди живуть на межі виживання. І це питання дуже важливе, яке необхідно вирішувати комплексно. Тому як його треба вирішувати, бажано було би почути, тому що це є в дійсності і повноваження президента. Я розумію, що він порядний і добра людина, але, на жаль, цих якостей на посаді президента буде замало. Треба ще і фаховості чуть-чуть. Що стосується інвестицій інвесторів, вони також в очікуванні на те, які будуть кроки від президента, якого ми отримуємо? Ну, безперечно, ви маєте розуміти, що інвестори дуже сильно орієнтуються на то, як реагує на ту чи іншу владу Міжнародний валютний фонд. Чому? Тому що інвестор сам не знає, що робиться в країні. Він іде, орієнтуючись на ті, скажімо, реперні точки, які виставляє Міжнародний валютний фонд. Міжнародний валютний фонд, як правило, контролює дефіцитність бюджету, він контролює видатки, контролює доходи, він погоджується чи не погоджується з тими чи іншими статтями, які затверджуються Верховною Радою. Він проводить достатньо серйозну політику, яка прив'язана до серйозних політичних рішень в країні через меморандуми, які підписує. І присутність Міжнародного валютного фонду в країні в межах існуючої програми є для будь-якого інвестора запорукою того, що дії уряду тої чи іншої країни будуть передбачувані. Тому, виходячи з цього, дуже важливим є, чи збережеться та співпраця з Міжнародним валютним фондом, яка є на сьогоднішній момент. Також би це хотілося почути. Якщо це збережеться, і якщо Міжнародний валютний фонд продовжить програму, яка є на сьогоднішній момент, то інвестор, безперечно, буде радий приходити в країну, тому що це зрозуміло, прогнозовано і очікувано. Є ще новина така, яку я хотіла сьогодні з вами обговорити, це те, що Мінекономрозвитку нещодавно ухвалив постанову про те, щоб, скажімо так, підвищувати легкість ведення бізнесу, так, в Україні і можливість підвищити свої позиції у рейтингу Doing Business. Ну, дивіться, ви говорите про ту постанову, яким там полегшені процедури введення в дію будівель, там зменшена кількість там необхідних документів для того, щоб приєднатися до мереж. Там є питання, пов'язані із, скажімо, завозом сюди запчастин, полегшується. Тобто є там цілий комплекс міроприємств, які
ну, мають полегшити ситуацію. Окрім цього, президент нещодавно підписав закон про банкрутство, кодекс про банкрутство, який також, в принципі, має суттєво підвищити місце України в Doing Business, тому що хочу нагадати, що виходячи зі старого закону і з старої системи, ми мали, по-моєму, 149 місце в Doing Business по дані саме по цьому пункту, при тому, що в цілому по всіх останніх 76. Тобто, в дійсності кодекс достатньо серйозно міняє загальну ситуацію. Він вступає в дію через 6 місяців. Там вводяться дуже цікаві новації типу банкрутства фізичних осіб. Це є величезний крок вперед, і це дає можливість людям, які ще з 8-го року понабирали валютних іпотечних кредитів, очиститися і вернутися до нормального життя. Там є достатньо непогані гарантії людям, що їм зберігаються конституційні права на житло, тобто не розповсюджується стягнення на майно, яке там стосується 60 квадратних метрів квартири, коштів на рахунках на пенсійних фондах, на фондах соціального страхування. Тобто людина після проведення процедури банкрутства, у тих людей, в якого дійсно це питання є дуже нагальним, вона зразу лишається величезної тягара спілкування з колекторами, спілкування з працівниками кредитних відділів банків, з іншими кредиторами, які там виколачували різними способами з людей гроші. Вона спілкується тільки з арбітражним керуючим, який встановлює її суд в процедурі банкрутства. І після того, коли закінчується ця процедура, вона повертається до нормального життя, до можливості нормальних заробітків з нуля, без тих неймовірно обтяжуючих факторів, що в неї були. Ну, тобто це також достатньо серйозний позитивний крок, і ми бачимо, що в останній час і уряд, і президент роблять все для того, щоб продемонструвати перед другим туром виборів і бізнесу, і громадськості, як він, зокрема, діючий президент, планує, якщо буде переобраний в майбутньому, вести свою політику далі. Тобто, ну, є якісь дії, якісь от зрозуміння того, що він збирається робити далі. Ми зараз підемо знов на перерву. В нас за кілька хвилин новини. Після цього повернемось до студії. Напівранок на радіо НВ. Ми повертаємось до студії. Нагадаю, що в гостях у мене сьогодні Олег Пензен, виконавчий директор громадської спілки «Економічний дискусійний клуб». Я хочу розпочати з повідомлення у Viber, з питання нам пише Максим. Він пише, чи правда, що зараз бізнес заморожує активи, щоб переглянути свою фінансову політику після виборів, адже можуть бути кардинальні зміни. А от прості люди навпаки грибуть усе, бо бояться, що валюта буде дорожчати. Ні, ну я би не сказав, що так є на сьогоднішній момент, і в дійсності ми не бачимо сьогодні якихось таких ажіотажних настроїв населення з приводу валютного курсу. Валюта на сьогодні надзвичайно стабільна, і без серйозного втручання Національного банку в процедуру міжбанківських торгів. Тому я би не розхачував сьогодні, скажімо, той човен, в якому ми сидимо, і не говорив би зайвого з приводу якихось сильних переживань. Ні, я думаю, що так не є. Є, напевно, певні побоювання якихось там, скажімо, людей, які відчувають себе не дуже впевнено на тлі майбутніх корупційних якихось розслідувань. Але в цілому бізнес, який добре працює, який сплачує сумлінно податки, я думаю, йому переживати нема чого. І в незалежності від ситуації, я думаю, що нічого, ну принаймні до жовтня місяця, змінюватись не буде. Я абсолютно впевнений, що до жовтня місяця ми будемо мати нинішню Верховну Раду і ми будемо мати нинішній уряд. І ті дії, які на сьогоднішній момент уряд здійснює, вони відповідають очікуванням бізнесу і, в принципі, поки що там все більш-менш прогнозовано. А от що буде після жовтня, буде залежати від волевиявлення українців,
залежить від того, які конкретно політичні сили зайдуть у Верховну Раду і в якому форматі буде сформована більшість, яка, власне, і створить наступний новий уряд. Тому що ми маємо розуміти, що склад нового парламенту, він буде докорінно інший, ніж нинішнього. І достатньо багато політичних сил, напевно, ті, що сьогодні там є присутні, вони мають ще дуже добре попрацювати, щоб попасти повторно в Верховну Раду. Тобто цього року якихось змін в економічному плані не слід очікувати? Значить, дивіться, якщо не буде якихось ну, надзвичайно дивних дій зі сторони новообраного президента, пов'язаного із співпрацею з кредиторами, то жодних, скажімо, несподіванок бути не має. Тому що якщо буде продовжуватися співпраця з Міжнародним валютним фондом, якщо буде продовжуватися програма, якщо буде продовжуватися наша співпраця з Світовим банком, то жодних якихось фінансових потрясінь в Україні не буде. Як наслідок, бізнес може абсолютно спокійно прогнозувати свою діяльність, як мінімум до кінця цього року. На наступний рік ми вже побачимо тоді, коли, дивіться, ми ж маємо розуміти, що новий бюджет на 2020 рік буде вже формувати новий парламент. І приймати його будуть нові люди, проголосовані нами з вами в кінці цього року. Що буде в цьому бюджеті, ну, на сьогоднішній момент навряд чи хтось може прогнозувати, але все рівно ми маємо розуміти, що як в 19-му, так і в 20-му, так і в 21-му роках у нас припадають піки погашення наших заборгованостей. Цього року, я нагадаю, у нас 418 мільярдів гривень. Це є наші борги разом із відсотками. А це, ну давайте будемо відверті, 40% українського бюджету. Тому я розумію, що і наступний рік він буде також неймовірно важким з точки зору погашення заборгованостей. І величезна відповідальність нового парламенту буде правильно все розпланувати. Бізнесу це в тій чи іншій мірі стосуватися буде, ну, як платника податків, але я думаю, що ніяких таких, ну, див не буде. Єдине, що ми там пам'ятаємо з вами нульову декларацію, яку казав пан Зеленський, і яку, напевно, його політична сила, якщо він заведе її в парламент, буде проводити. Поки що не зрозуміло, що це таке, це нульова декларація для фізичних осіб, чи це, каже, нульова декларація для бізнесу, потім нульова декларація для бізнесменів. Це якось буде стосуватися пересічних громадян? На якій підставі? Що? Хто має сплачувати? На підставі яких законодавчих актів? Ну, тобто, треба зрозуміти оцей весь механізм, тим більше треба чітко розуміти, що наші кредитори, вони ще з 15-го року категорично проти нульових декларацій. Тому що вони вважають це способом легалізації грошей, зароблених незаконним шляхом. Ми ж маємо розуміти, та, що в першу чергу від легалізації грошей отримує, скажімо, вигоду корупціонери, які таким чином легалізують свої незаконно зароблені статки. І потім держава до них не буде мати жодних претензій. Ну і окрім цього, в процесі цієї легалізації сюди можуть зайти гроші від, скажімо, торгівлі зброєю, від там торгівлі наркотиками, від фінансування тероризму, які тут можуть також в межах цієї програми легалізуватися. Це дуже непокоїть наших кредиторів. І тому вони і, власне, в 2015 році, тоді, коли ця ідея виникла, і вона навіть, хто пам'ятає, з'явилася до першого читання в проєкті бюджету на 2016 рік, але потім вона дуже швидко зникла з бюджету після попередніх перемовин з кредиторами. Ну, подивимося, як це буде реалізовано цього року і взагалі, чи буде воно реалізовано. Тому що поки що розуміння якогось від наших кредиторів цього питання немає. Але все, ще раз повторюю, це є буде відповідальність нової Верховної Ради, яка створить новий уряд з новим прем'єром. Ми тоді подивимося. А зараз, я думаю, до кінця цього року щось чекати такого негативного не варто. І до кінця цього року не варто очікувати інвестицій в Україні суттєвих, так? Ну, ви ж знаєте, та, що гроші люблять тишу. Кажуть, а великі гроші люблять мертву тишу. Та. В період будь-яких виборів в країні, як правило, тиші немає. Вона, як правило, достатньо серйозно дискутує. І ми це бачимо от по соціальних мережах. Тобто люди в дійсності сьогодні, ну, не займаються економікою, не займаються бізнесом, вони дискутують.
Тому в дійсності, ну, принаймні, хоча б було б добре, що є на сьогоднішній момент добре, що інвестиції не тікають з країни. Вони хоч принаймні тут є, так, їх, напевно, буде менше. І ми, на жаль, побачили приплив прямих іноземних інвестицій, його зменшення на протязі двох останніх років. Цього року, напевно, теж буде їх менше, об'єктивно. Але, принаймні, ми не будемо бачити, що вони будуть тікати. Тобто це зменшується, скажімо, темп росту інвестицій. Але фізично їх є, і вони працюють в Україні. Щодо, в нас, знаєте, один час дуже багато говорили про Ікею, яка зайде до нас, до України, і начебто вона має, за останніми даними, восени з'явитись. А цей процес вже не зворотній? Ну, любий процес є зворотній, ми маємо це розуміти. І давайте ми згадаємо заходження сюди Ранейру, коли було все домовлено, потім в останній момент вони відклали це на рік. Я маю на увазі, чи може вплинути результат президентських виборів на те, що в нас зайде такий інвестор, як Ікея? Значить, дивіться, я вже трошки відповів на це запитання, повторю ще раз. Сам результат президентських виборів жодним чином не може вплинути на інвестора. На інвестора впливає дії нового президента з приводу тих речей, які є важливими для інвестора. Якщо новий президент, який прийде, зразу продемонструє свою, скажімо, приналежність до тої політики, яка здійснювалася державою з точки зору раніше, з точки зору захисту інвестицій, з точки зору збереження, скажімо, взятих на себе зобов'язань, з точки зору забезпечення прозорості ведення бізнесу. Тобто, якщо буде продовжені ті речі, які, власне, і покращують місце України в Doing бізнесу, якщо новий президент, який прийде, підтвердить співпрацю з Міжнародним валютним фондом, невідворотність цієї співпраці, підтвердить ті зобов'язання, що брала Україна в меморандумах, безперечно, це абсолютно спокійно сприйме інвестор, і той процес, який є, він продовжиться. Якщо будуть якісь несподіванки раптом, тоді, безперечно, це насторожить інвестора, насторожить кредиторів. Але ще раз повторюю, інвестору абсолютно не цікаво прізвище. Як і бізнесу, власне. І бізнесу, і інвестору цікаво дії, які будуть супроводжувати проведення політики тою чи іншою особою. Якщо ця політика буде незрозуміла, непередбачувана, якщо вона буде не вписуватися в розуміння інвестора потребам України, безперечно, ми побачимо зворотню реакцію, відтік інвестицій, припинення діяльності і так далі. Якщо буде все прогнозовано, зрозуміло, ну тоді я не бачу якихось там підводних каменів для бізнесу в Україні. Якщо робити такі підсумки нашої розмови, то цей рік, якщо буде все добре, ми маємо закінчити, навіть не варто сподіватися на якесь економічне зростання, правильно я розумію? Це потрібно. Ні, дивіться, економічне зростання в нас іде постійно, буде, воно так? Іде по 3%, це не страшно. Єдиний момент, виходячи із можливостей здійснення європейської або світової в цілому, скажімо, сповільнення економічного росту, предкризових явищ, Міжнародний валютний фонд трошки зменшив очікування росту України до 2,8%. Тобто, навіть незважаючи на наші внутрішньополітичні зміни, світова кон'юнктура буде мінятися в гіршу сторону, як наслідок це спричинить сповільнення росту України до 2,8%. Єдиний момент, безперечно, от що стосується українського бізнесу, нас, безперечно, хвилює утримання індексу інфляції в межах однозначної цифри, щоб це було не більше 10%. Нас хвилює збереження стабільного валютного курсу, хоча б в рамках тих цифр, які закладені до державного бюджету. Нас хвилює прогнозованість економічної політики, яку буде здійснювати новий президент через вплив на парламент, і вже в новий парламент після того, як буде він обраний. Якщо ті речі, вони будуть прогнозовані і зрозумілі, то я не бачу якихось проблем для ведення бізнесу в Україні.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Нагадаю, що в гостях у мене сьогодні був Олег Пензен, виконавчий директор громадської спілки «Економічний дискусійний клуб». Мене звати Леся Антипенко. Вам гарного дня. Далі в нас година новин. Радіо НВ.